Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. О 12-й годині сьогодні розпочалося святкове богослужіння у костелі Христа Царя Всесвіту, що на проспекті Миру у обласному центрі. Сьогодні, 25 грудня, християни західного обряду відзначають Різдво Христове. За традицією, у святий вечір 24 грудня уся родина збирається за столом, а оселі прикрашають шопками, тобто вертепами. Перед вечерею віряни читають уривок зі святого письма та обмінюються оплатками, а ще віряни колядують. Добрий вечір тобі, пане господар, радуйся, ой, радуйся, зем, син Божий народився. У ці дні оселі римокатоликів прикрашені різдвяними віночками та шопками. Співати різдвяні колядки є однією із традицій у сім'ї Олесі Сердеги. Ми прикрашаємо ялиночку, ставимо вдома вертеп, дитятку Ісус, Марія, Йосиф, накриваємо стіл різдвяний, 12 страв пісних, дітки колядують. Бабушка нам роздає цукерочки. Хмельничанин Костянтин Іжецький розповів, що на це свято традиційно збираються з родиною за столом та готують пісні страви. І для нас велике свято, тому що прийдешній Ісус дає надії нам, всім людям, українцям, нам майбутнє життя. Робимо шопку маленьку, стіну ставимо на стіл, обов'язково свічка на столі має бути, Євангеліє, читання Євангелії – це обов'язкове. У Різдво для хмельничанки Нелі головне, щоб вся родина зібралася за святковим столом і поділилася облатками. Оплаток – це проскурка біла, вона схожа, можливо, на вафельку якусь. От, да, на неї клали там ще шматочок або варення, або меду. Ці такі спогади дитинства, вони дуже приємні. Спочатку дідусь ділився оплатком, потім бабуся ділилася оплатком. І так, ну, від найстарішого, скажімо так, члена родини всі ділили. Кожен якби давав оплаток меншим членам родини. На Різдво обов'язково з дітьми виготовляють маленькі вертепи та ставлять їх дома, каже Неля. Та додає, що свого дитинства такої традиції не пам'ятає. Діти в мене люблять, з картону вирізають. Вертепчики невеликі, кладуть туди сіно і ставлять такі вертепчики вдома. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше 15 видів глінтвейну цьогоріч представлено на різдвяному ярмарку у середмісті Хмельницького. Про це каже підприємець Олександр Войтович, котрий реалізує напій в центрі міста. Як ставляться до продажу алкоголю біля ялинки містяни та чи не порушують закон підприємці, продаючи напій на центральній вулиці Проскурівській, з'ясовувала наша знімальна група. А як відноситься до того, що його продають на різдвяні ярмарки? Ні, типу класно, але тільки для повнолітніх. Треба людям зігріватися, правильно. Хмельницький блогер Андрій Попик проти продажу алкогольних напоїв біля ялинки, зокрема на різдвяному ярмарку. Діти приходять на відкриття ялинки, так, а поруч стоїть величезні кіоски, в яких там в кіоску 20 видів цього якби глінтвейна продається. Тобто діти бачать, як люди бухають, тобто що це є норма. Міська рада трактує це по-своєму, так, тобто що на це не потрібно ліцензію. Загалом ми бачимо, що ось ці дві складові, і юридична, і така суспільна, вони є проти того, щоб ми мали таке явище на масових заходах, організованих міською радою, щоб була торгівля алкоголю. Підприємець Олександр Войтович вже другий рік поспіль працює на різдвяному ярмарку. Каже, має сертифікати відповідності від заводу, з яким співпрацюють, та протоколи про лабораторні дослідження. Говорить, ліцензія на продаж глінтвейну не потрібна. Столові вина, в принципі, продаються без ліцензії. Тобто ми можемо продавати їх так, і чек ми поки що не зобов'язані видавати, тому що фіскальний чек – це обов'язково видається, якщо продається алкоголь, який потребує ліцензії. Ми ведемо, скажімо так, свою бухгалтерію, де в нас є всі накладні, товаро-транспортні накладні. Ми це все збиваємо до кучі, дивимося, які в нас доходи, дивимося, які в нас витрати. І так от нас, як внутрішня бухгалтерія. Тобто вона як не врегульована так законом, тобто ми ведемо її собі
самі. Зі скаргами на неякісний глінтвейн, що продають на ярмарках та інших масових заходах, до Держпродспоживслужби Хмельниччини не зверталися. Про це говорить головний спеціаліст відомства Тетяна Лис. Скарг не було, тому можна сказати, що на території міста та області відбувається приготування глінтвейнів відповідно до вимог. Тобто, якщо є моменти, коли є скарга, а глінтвейн – це продукт, за який відповідає оператор ринку, тобто власник закладу громадського харчування, от він несе відповідальність за сировину, з якої він готує. Підприємець Олександр Войтович каже, що глінтвейн, який він продає на ярмарку, постачають готовий одразу від заводу. В глінтвейн нас йде готові столові вина. Ми його підігріваємо, там вже є спеції самі від заводу. Ми додаємо по бажанню клієнта, це хіба нарізані дольками апельсинчик. Катерина Шевчук, Богдан Семенюк, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Парк кованих фігур хоче створити у Летичеві коваль Андрій Кучер. Для втілення проєкту, каже, потрібно об'єднатися з однодумцями. Його ковальські вироби зберігаються в місцевих жителів, а одну з них – пам'ятний знак гривні – встановили у центрі селища. Над чим зараз працює майстер, дізнавалась моя колега Леся Боровець. Якщо приходить в голову якась ідея, її потрібно втілювати в життя, каже коваль з Летичева Андрій Кучер. Його майстерні кипить робота. Коваль коє різноманітні вироби для душі та на замовлення. Якщо приходить ідея, її треба втілювати. Це вже так не раз було доказано. Якщо ідея втілюється, потім з'являється ще краща ідея. Якісь оригінальні такі речі, які треба, ну тобі ж прийшло і треба зробити, виконати. Там вона в голові спочатку придумується, потім стається. Ну, якісь певні елементи на бумагах промальовуються, або десь замовляються. Ну, все з ідеї, так ти казав. В основі всього є ідея. Думка, ідея. Чоловік – колишній військовий. Коли постав вибір професії, Андрій обирав ковальство. Каже, це був порив душі. Опановував новий фах на Рівненщині. То я півроку навчався, і мене півроку просто вчили. Ну, ще при умові, що самому треба ще бажання проявити. То я працював півтороку на, ну, такі, на потужній кузні в Івано-Франківську, в самому Івано-Франківську. Тобі ж все одно треба, ну, треба все одно десь попасти на таку роботу, щоб подивитися, як. Скажімо так, з'їсти якусь кухню зсередини проїсти, щоб можна було зрозуміти, що як, чим, що як робиться. Його перше індивідуальне замовлення – ворота. До своїх виробів Андрій Кучер підходить індивідуально. Наймасштабніші вироби, які викував Андрій – пам'ятний знак гривні в центрі Летичева, меблевий гарнітур та люстра. Каже, кожен втілений задум підвищує майстерність. Люстра робилася 2 місяці, гарнітур робився 4 місяці. Це стіл, великий стіл, 2,50, здається, дуже да. 2 крісла іменних з іменними вензелями для господаря і для господині. Лавка велика одна, теж з буквою, заглав, ну, прізвище самої ну, роду замовників. І 2 скам'яки, такі вже, якби для гостей. Андрій Кучер додає, в майбутньому хотів би виготовляти ковані люстри. В ковці теж є багато напрямків роботи. Є і меблі, є і ворота, є і перила, є. Мені на щось не подобаються люстри, відверто скажу. То, що це можна, це те, що, по-перше, ставиться в квартирі, це ставиться в самому видному місці, це підкреслює статус господарів. Ідея вона сама, в мене їх безліч, як на пасіки бджоли рояться, але ну, вони літають, а це ж, щоб вони мед, напевно, приносили, щоб була практична користь сьогодні. Останнім часом чимало людей хочуть мати якісні та неординарні речі, каже Андрій Кучер, і готові за це платити. Незабаром коваль планує створити власний бренд і на всі роботи ставити клеймо. Якщо робити якісні речі, клеймувати, то воно потім. Де просто люди будуть розуміти, що це асоціюється з якістю і з творчим підходом. Мені вже хочеться зробити якусь таку скульптуру більш на якусь або на сучасну тему, або якусь відверто скажу, якусь ще негативну сторону нашого життя, якусь, скажімо так, акцентувати увагу на якісь наших там якісь негараздах нашому. У майбутньому мріє з колегами створити у Летичеві парк кованих скульптур на зразок тих, що і Івано-Франківську, Донецьку та Рівному. Традицію задало перше місто – це Франківськ. Там ковалі змогли об'єднатися, місцеві, там є 4-5 фірм таких доволі потужних, і вони змогли об'єднатися. У них на такому, тобто, скажімо так, люди вже досягнули високого професійного рівня, і люди кожен рік організовують своїми силами фестиваль, і створюється якийсь об'єкт, який потім ковалями-приїжджими на фестиваль, він доповнюється. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.